Вітаю, Боже, всім добрий день присутнім. Значить, нині маємо, можна казати, історичну таку подію, коли вручається премія Михайля Града, русинського писателя, поета, культурного діятеля, ісповідника, можна казати, карпаторусинської культури і карпаторусинського народу. Значить, цей год премія вручається, задіяні три общества. Общество Русинське літературно-культурне общество, общество Краєве общество Подкарпатських русинів і Тячівське районне общество Подкарпатських русинів. Надіємося, що такі події будемо кожен год проводити, може ще якісь другі наші общества русинські будуть уракаші з нами робити і все добре діло. І хотів би маленько розказати за Михайла Івановича Града. Михайл Іванович Град родився у нас на Мараморощині. За то й вирішено було цю премію вручати іменно на цій землі Мараморощині. Родився він у Кузькому районі, село Березово, в 50-му році. Рус, звісно, у многодітної сім'ї, бідної сім'ї. Отець скоро в нього вмер, і він, і полусирохман. Значить, мама їхня вирішила їх поздавати у інтернати, тому що були такі скрутні часи, в той час, післявоєнний час. Ясно, що треба було вчити дітей, годувати, одягати, ми не мали тої спроможності. Бог великий, і він так дав, що Михайло Іванович мав 2 вищі освіти, закінчив, і воєнну кафедру мав, значить. І так се склало, що у 2002 році на Світовому конгресі у квітці полонини на Свалявщині він був вибраний першим головою Союзу русинських писателів Закарпаття. Значить, общество наше, Союз, він возглавляв аж до смерті, 20 років. І на базі Союзу русинських письменників Закарпаття ми створили нове общество, Русинське літературно-культурне общество, яке має за ціль об'єднувати всі наші русинські організації, всі общества, культурологічні, не лише у нас на Подкарпаттю, а ми б хотіли, щоб іще із нашими братями, руснаками, русинами об'єднуватися і за Готаром. Тобто робити з ними іменно в культурному плані. От наша ціль. Премія Михайла Града була заснована у 2023 році. Ми вже маємо на цей час 4 лауреатів. Перший лауреат у нас був наш фотохудожник, який постійно досліджує наші русинські конгреси, природу нашу, Микола Поцько. Друга у нас була, це в номінації «Культура». Друга у нас була, номінантка, недаром ми викликали із Королева, Тетяна Рацин. Дуже непогано пише по-нашому. У нас общество не забороняється писати, можеш писати як хочеш, на мові любої національної меншини. Тобто ми вибрали їх. На цей год, Богу дякувати, у нас лауреат і номінації «Культура», пані Діта, Чанчі, Токар, родом із Вершавщини. Знаємо, що вона дуже много году ославляє дитячі наші колективи, які висвітлюють нашу культуру, нашу співанку. Більше 40 років, так. І ми так вирішили, комісія по преміях вирішила цю премію іменно дати їй. Другий номінант у нас у номінації «Література», то наш Буштинець із Буштина, Василь Кричвалувший, русинський поет, сподвижник, християнин, віруючий чоловік, який іменно робить, создає нашу літературу, обогащає, я би так казав, збагачує її, обогащає. Іменно релігійним таким словом, таким пронизливим релігійним словом, всі стихи, всі його дописи, якісь новелки, то все зв'язано, із нашим християнством, із нашим православ'ям, так буду казати. Тобто
ми вирішили, що буде достойна кандидатура на цю премію. Ну і хочу подякувати усім, хто запитав у нас. Хотілося, звісно, до майбутнього народу, надіємося, що у будучності будемо збирати вже в таких приміщеннях великих, де будемо до того всього освітлювати на цілий світ. Бо виділи люди, що да, дійсно ми люди, котрі хочемо зберігати свою культуру самобутню, історичну культуру, або нас не путали, значить, історично-політичними, то є зберігати своє. Ну, і тепер запрошую пані Едіту, да, пані Едіту запрошую. Будемо вивчати вам таку таблу. І ще такий презентик невеликий. Ну, а це от західне доповнення до вчинку Сашкового. Дякую. Тепер прошу Василя Володимировича, так буду казати, дуже радий їм, звісно, що Буштино теж може внести свою маленький внесок, значить, у збереження нашої літератури. Дуже радий. От. Це тобі презенти. Дуже